Vir v jedno boća se držitelja, tvorca neba i zemlji, vse vidmo i nevidmo, i v jedino Gospoda Isusa Hrista, Sina Božoho, jedinorodno vid Otca rođeno per Otcime vikami, svitlo vid svitla, bojisno vid Boga istinoho, рождено, несотворено, єдиносушно, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пілота, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, ісповідує нехрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.